Ось вам і безкоштовний тунель, до речі. Ніхто про нього ще до мене не став. Ну зараз їду просто наливати. Добре, що тут нікого немає, я можу знімати своє відосню. Через десь за 3 хвилини буде мій елеватор. Ось тут вони. І він мене підійме до наступного готелю. А там вже. А, звичайний елеватор, до речі. Прикинь, я думала, це як. А це просто елеватор. Ставимо паузу. І їдемо. Ось такий. Один маленький. Так, і де ми є? Ми ось туточки. Вибачте. Фоточку. Потім відосичок. Фоточку. Ну ось я тут приїхала. Отель Тераса. Отель Тераса. Значить, тут вони до себе навіть ліфт проклали і все просто. І я теж пропоную моєму чоловіку до його готелю теж просто провести елеватор і зробити. Ой, як красиво. О, це я. Це, думаю, підйому присвячується. Бачите, як церква закрутила. Потім він сказав мені ще сюди, а потім туди. Ой, ой, я не можу. І головне, нікого нема. Як я це люблю. Тільки птахи співають. Ооо. Ой, як гарно. Ну що, мені може тут поснідати? Ой, мені подобається. Не знаєте, жодна фотка. Жодна фотка, жодна історія, жоден опис не передасть того, що ти відчуваєш, як тебе серце колотиться, коли ти в таких місцях, ну, коли ти сам відкриваєш. Ой, там 50 франків, шановні, це коштує мільйон. Мільйон, а може і більше. Ой, кахай. Я дуже щаслива. Я передаю привіт мамі, чоловікові. Я дісталася сонця. Куранти пробили 9:30. Тобто... Тобто мій чоловік ще тільки приїхав до Цюриха, а я вже тут. Фуф, ну і нехай вони йдуть на свої горнолижні курорті. Ну що воно мені треба? Оця штука їде. Люди, вона не їде. Вона закрита. Це стара. Старий елеватор. Він більше не працює. Я можу тут йти сама пішки. Але я хочу трошки посидіти. Бо сонце я вже дісталася, і точніше воно мене. Воно йшло не зустріч. Було цікавіше. Ну, я думаю, саме час для сніданку з Женєю.